А найби шлях трафив того, хто на цьому світі війну провалив. Гади, пани ховають свої сини по пивницях, а простих пускають як худобу на бойню. Так і Олекса мій. Пропав на тій війні без сліду. І чи одного так поховають? Я на тот похоронок не пішов. Я не годен. Їх дали за смерть мого сина Олекса. Його кости гниють десь в чужій землі. Мені всі гроші не треба. Михайло, постав камінний хрест при дорозі. Пам'ять йому буде.